8-річній Алісі Леоненко аварійна машина Чернігівводоканалу притисла колесом ногу, каже сама дівчинка. Як наслідок стався перелом п'яткової кістки. Почала їхати машина, ми збиралися йти в магазин, і ми почали пропускати машину. Я толкнула дівчинку Сашу, щоб вона не попала, сама не встигла відбіжати. Закритий перелом, тріщина йде на п'ятки. Це трапилося 24 липня в Чернігові у районі вулиці Захисників України, колишньої Одинцова, у дворі за продовольчим магазином. Аліса та її подружка гралися поблизу від місця, де аварійна бригада водоканалу проводила ремонтні роботи. Там стояв автомобіль КАМАЗ цієї ремонтної служби. З того, що водій пояснив патрульним на місці, що діти нібито там дійсно були, вони гралися, але в який саме момент ця дівчинка вискочила під колеса автомобіля, він сказати не зміг. Машина почала маневрувати і задніми колесами, повертаючи, наїхала на бордюр ось у цьому місці. Дівчинка каже, що наїзд стався не на асфальтовій доріжці, а нога виявилася затисненою на газоні під бордюром. Заднє колесо наїхало на бордюр і на землю, і задавило мені ногу. Ось цей бордюр, повезло, що був вище, ніж земля. Просто я не знаю, як водитель, чому не дивився на це бокове скло. Що стоять там діти, я не знаю, куди він смотрів. Водій одразу зупинив автомобіль і викликав швидку допомогу, а подружка Аліси покликала свою мати. До лікарні дівчинку відвезли швидко, але потерпіла та її батько вважають, що працівники водоканалу не забезпечили необхідних норм безпеки. Щоб один стояв ззаді, щоб перевіряв, нету нікого. Місце, яке там, де проводяться якісь ремонтні роботи, воно повинно бути якось обозначене, або стрічкою, або якимось знаками. І оскільки це дворова територія, то увага повинна бути ще підвищена. Рідні Аліси звернулися до журналістів та громадськості. Вони вважають, що для забезпечення об'єктивності потрібен суспільний резонанс навколо слідства, яке проводить Чернігівський відділ поліції Головного управління Національної поліції в області. Прийшлося наймати адвоката, щоб доказати, що Аліса, що ми були праві. Бо що так там, я так зрозумів, йшло діло до того, що винувата вже зробили Алісу, що вона типу спеціально сама ногу під КАМАЗ підсунула. І що це було на асфальті. А я йому об'ясняю, ну, слідувателю, що якщо б це було на асфальті, то комби з ноги би блін вийшовся. А він не хоче навіть мене слухати, так розвернувся, засміявся і пішов. Щоб общественность була в цьому курсі, я вважаю, тоді вона буде робити з місця. А якщо общественность не буде, вони ці діла там закривають моментально. Вони вважають, що вони типу, всі праві, що у них сила, у них власть. Ну, в цьому все діло. Ні з одного дзвінка з них навіть не поступило. Водоканалу? Ні одного дзвінка не було. Ну, значить, вони вважають, що вони праві. Ми готові надати можливість висловитися з цього приводу представникам підприємства «Чернігівводоканал» та можливим свідкам нещасного випадку.